потребами людей та поставив під загрозу їхнє життя та здоров'я, не залишаться без відповідної реакції. Олександр Мусієнко, політичний та військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго ранку і доброго здоров'я зичу. Добрий ранок, вітаю вас. Передусім дякую, що доєдналися. Отже, давайте наше спілкування розпочнемо з роботи КПВВ. Як ми зазначали, з 7 пунктів працюють лише 2. Ми неодноразово з вами обговорювали про рішення і, точніше, там перемови в тристоронній контактній групі стосовно відкриття нових КПВВ, запуску в роботу вже існуючих. Отже, на вашу думку, чим спричинене затягування, можливо, свідоме рішення не для того, аби КПВВ не працювали? Прошу. Ну, розумієте, що з яких би це причин не було, а я думаю, що це все-таки з причини того, що російська окупаційна влада не йде на зустріч, вкотре демонструє нехтування гуманітарними нормами і нормами міжнародного права. Але це не новина, я думаю. Угу. Головне, що в будь-якому випадку від цього страждає мирне населення. Тому що, як би там не було, люди контактують, вони їздять, в когось є родичі, а хтось їздить для того, щоб отримати відповідні соціальні виплати і пенсійні. І вони просто вимушені їздити, роблячи навантаження на існуючі КПВВ. І крім того, їдучи фактично через кордон з Російською Федерацією, перетинаючи його потім фактично там через Харківську чи Сумську область, пункти пропуску. Що тільки робить дорожчими їх поїздки, незручнішими, ну і призводить до серйозних, скажімо так, от навантажень на існуючі КПВВ. Тому, звичайно, що ця ситуація, вона є неприпустимою, тим більше, що в Мінській тристоронній контактній групі неодноразово говорилось про те, що потрібно відкривати КПВВ, і українська сторона зі свого боку зобов'язання виконала, створюються там сервісні центри і таке інше. Ну, але ми бачимо, що окупаційною владою цей процес фактично блокується. Більше того, ж бачите, що вони створюють ще додаткові бюрократичні перепони для громадян, які перетинають лінію розмежування. Я маю на увазі введення оцього режиму довідок з дактилоскопією, з відбитками пальців, які фактично притаманні при перетині кордону. Тобто це вже має ознаки того, що фактично так звані невизнані республіки намагаються створити всі такі... Пане Олександре, давайте ще раз останню тезу повторіть, бо щось трішки зі зв'язком були моменти. Я маю на увазі, що в зв'язку з тим, що будуться отакі додаткові перевірки, які більше притаманні для безпосередньо для перетину державного кордону, це свідчить про те, що окупанти із невизнаних республік намагаються ще більше надати ознак якоїсь там псевдодержавності. Фактично для себе. Ну, а в будь-якому випадку від цього страждають тільки звичайні мирні громадяни. Пане Олександре, на вашу думку, Україна зі свого боку, чи робить достатньо для зручності пересування людей? І так само можемо пригадати, як нещодавно Володимир Зеленський разом із Шарлем Мішелем, головою Євроради, теж відвідували Донбас. Там ось, і здається, такий прес-брифінг був на фоні однієї з будівель, де відповідні послуги мали б надаватися, так, що стосується якихось адміністративних моментів. Отже, Україна повною мірою робить те, аби поліпшити умови перетину. І якщо це можливо, яким чином повпливати, аби все-таки ті КПВВ розпочали свою роботу або відновили свою роботу? Так, ці питання постають в Мінськові, так, на тристоронній контактній групі, але менше з тим, результату щось особливого не бачимо, не відчути. Я думаю, що тут треба розділити ваше запитання. Перше, чи робимо достатньо? Я думаю, що принаймні намагається влада робити. Давайте подивимося, хоча б той міст в Станиці Луганській, який був відновлений. Це ж треба було розуміти масштаби, як людям треба було спускатися вниз, фактично в долину до річки, а потім підніматися по старим сходам. І це було дуже складно. Тепер є міст, тепер, звичайно, це робити набагато легше і простіше. Крім того, дуже хороша ідея, як на мене, яка полягає в відкритті якраз сервісних центрів, таких прямо на лінії розмежування.
Це означає, що вам, коли ви перетинаєте лінію розмежування, і вам потрібно так, чи інше, ви можете її отримати прямо тут. Вам не треба їхати кудись до районного чи обласного центру. Це теж дуже добре. Чому буксують безпосередні перемовини з відкриття нових КПВВ? Ну, це, мабуть, краще вже все-таки запитувати у безпосередніх перемовників, які постійному процесі там. Пане Олександре, а як би ви оцінили розвиток прифронтових територій, підконтрольних Україні? Ну, здавалося б, так, це мав би бути один із таких пріоритетних напрямків, що стосується Сходу, аби ті люди, які перетинають лінію розмежування, які потрапляють на територію підконтрольної України, бачили хороші якісні дороги, бачили осучаснення тих чи інших населених пунктів, бачили нові можливості. Ну, ми зараз з вами проговорили, так, про якісь адміністративні моменти, так, відкриття нових ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг і так далі, і так далі. Але станом на сьогодні, на вашу думку, яку ситуацію маємо? І трішечки коротко додам, знову ж таки, те, що зазначали напередодні, що підконтрольна Україні Донеччина на добу взагалі лишилася без тепла. Тобто люди, які перетинали лінію розмежування, мали бачити абсолютно поступове, ну, чи не що денне, давайте візьмемо трішки глобальніше, щомісячне чи щороку, зміни, які відбуваються. І теж, як ви кажете, люди контактують, комунікують, і ці зміни вони б мали переповідати, так, вже коли, наприклад, там перетинають лінію розмежування і знову потрапляють на непідконтрольну Україні територію. Ну, я погоджуюсь, дуже хороше запитання, і я підтримую те, що ви кажете, про те, що люди мають бачити. І безпосередньо це вже завдання держави, особливо Міністерства з питань тимчасово окупованих, реінтеграції окупованих територій, і не тільки. Це ж теж частина реінтеграції, так? Безумовно. Ну, от є напрямки, по яким я б радив зосереджитись. Крім того, що дороги поступово все ж будуються на Луганщині і Донеччині, якщо взяти напрямок Київ-Харків-Довжанський, це туди, на бік Слов'янська, і далі траса, яка йшла. І так далі. Тобто поступово там іде це відновлення. Але що мені здається принципово важливо, і по цим програмам, до речі, особливо нас підтримують наші європейські партнери, це давати кошти безпосередньо через кредити під вкрай низькі відсотки, 1-2%, через державні банки місцевому бізнесу. Люди, які хочуть фермерське господарство, які хочуть якусь невеличку будівельну компанію, які хочуть торговельну точку якусь, будь-що, будь-який бізнес, який вони хочуть розвивати саме в прифронтових місцях, ви отримуєте кредит, ви отримуєте в лізинг по зниженій ставці обладнання, і ви отримуєте пільгове оподаткування в строк на 3-5 років. Це дуже хороший, мені здається, був би кейс, який би показав фактично, що, ну, скажімо так, розвивається і бізнес, і розвивається життя якраз у цих територіях. І, в принципі, це нічого дивного немає. Так робили багато країн, які мали конфлікти, і вони підтримували, якраз стимулювали розвиток там бізнесів і звільняли від податків, які проживають якраз недалеко від ведення бойових дій. Тому це перший напрямок, який вкрай важливий. Ну і другий напрямок, звичайно, це теж спільно з партнерами нашими європейськими і американськими, відбудова соціальної інфраструктури, важливих об'єктів, які, в принципі, поступово там є зрушення. Я маю на увазі лікарні, ФАПи, школи і таке інше. Тобто, от по цим напрямкам треба працювати. У нас точно є підтримка наших партнерів з ЄС, які дуже часто надають допомогу, яка може бути непомітна. Наприклад, от недавно вони передали забезпечення набори першої медичної допомоги для всіх екіпажів поліції Донецької області. І таких програм дуже багато. Я сказав, можливо, комусь це здається не суттєво, але по багатьом пунктам, і по поліції, і по швидкій, і по медицині, і по соціальній інфраструктурі, і по бізнесу є дуже багато програм. Важливо контроль використання цих коштів. І так, важливо дійсно заохочити людей, щоб вони хотіли там розвивати свою справу. Олександре, ми ж пам'ятаємо, скільки людей зі Сходу переїхало так в різні регіони України в 14-му, 15-му. Ну і напевно, що варто тут говорити і про 16-й рік, адже так люди не одномоментно так вирішили все-таки покинути ті регіони.
Але станом на сьогодні, наскільки доречно все-таки, можливо, теж якісь програми окремі розробляти, аби люди з непідконтрольних територій приїжджали на підконтрольну територію України? І чи цей процес нині, ну, є практично реалізованим? Бо, ну, дійсно, люди, які хотіли виїхати, вони вже виїхали, вони вже знайшли, можливо, хтось і нову, і, ну, звичайно, і нові там, і роботи, і місце проживання, і друзі, все. Їхні реалії вже не пов'язані зі Сходом. Але що робити на державному рівні, наприклад, стосовно людей, які, можливо, хотіли б зараз покинути тимчасово не підконтрольну територію України? Ну, я думаю, що, по-перше, потрібно зберігати існуючі програми і розвивати нові програми підтримки людей, які переїздять. Тому що бували випадки, коли приїздили сюди громадяни, бачили, що немає можливості і перспективи, іноді навіть поверталися назад на окуповану територію. Тому потрібна ціла державна програма. Більше того, ну, зверніть увагу, що у нас досі тільки на словах говорять про те, що має бути стратегія фактично переселення людей, які, ну, не бажають жити в окупації. Так, ми розуміємо, що є велика частина людей, які є літні і так далі. От вони не хочуть жити в окупації, але в них немає вибору просто. І, звичайно, що має бути ціла стратегія, що громадяни України, які не бажають жити під окупацією, вони можуть приїхати сюди і їм будуть створюватися відповідні умови. І тут у нас теж, знаєте, дуже часто працює більше якраз міжнародна допомога, міжнародні правозахисні організації, гуманітарні, яких є багато зараз в Україні, які мають свої місії, вони надають допомогу, надають консультативну, правову і багато чого іншого. А дуже часто стається так, що держава, ну, на превеликий жаль, не приділяє увагу таким категоріям осіб. Я маю на увазі, не приділяє далі якихось декларацій і гасок. І цю ситуацію, безумовно, потрібно змінювати. Пане Олександре, хочу б вас поцікавитися з огляду на заяву Володимира Зеленського і Шарля Мішеля. Це голова, точніше президент Європейської Ради, які були нещодавно на Луганщині з робочою поїздкою. І, власне, зазначав Володимир Зеленський, що немає безперешкодного доступу міжнародних гуманітарних організацій до постраждалого населення та незаконно утримуваних осіб. Власне, про це не вперше заявляється. І також Шарль Мішель наголосив на тому, що доступ ОБСЄ має бути до будь-якого куточка України, який не є під контролем українського уряду нині. От, власне, ця ситуація, наскільки вона нині є гострою, і яким чином можна вирішувати це? Адже КПВВ блокують шляхом того, ну, спираючись на пандемію COVID і багато інших причин. От як тут? Я думаю, що треба розділити ОБСЄ і інші міжнародні організації. Я зараз поясню, чому. Саме тому, дійсно, що мандат місії ОБСЄ в Україні поширюється на всю територію України без виключення, в тому числі на анексований півострів Крим, в тому числі на окуповану територію Донеччини і Луганщини. І більше того, про те, що місія має бути розширена і їй надано доступ, домовлялися, зокрема, і під час попередньої нормандської зустрічі в грудні 2019 року, що Росія теж, на жаль, ігнорує. Але є ще один момент, він принципово важливий. Я думаю, що в контексті місії ОБСЄ потрібно повертатися до ідеї розміщення миротворчої місії, чи поліцейської, чи іншої компоненти, яка б забезпечувала роботу місії ОБСЄ. Росія сама пропонувала такий варіант свій час. Вони вносили проєкт резолюції в ООН, і от за це їх треба фактично ловити і тиснути. Тепер, що стосується інших міжнародних гуманітарних організацій, принципово важливим є для нас доступ, зокрема, міжнародної організації Червоного Хреста, місії, до місця, де незаконно утримуються українські громадяни, військовополонені і інші представники цивільного населення, для того, щоб провести повній мірі провести верифікацію, тобто встановити чітко прізвище, ім'я, по батькові всіх осіб, які там, для того, щоб конкретизувати списки на обмін. Крім того, для того, щоб фактично, ну, простежити, в яких умовах вони перебувають, і таке інше. Тут дуже важливий Червоний Хрест і інші організації. Росія обіцяла, що це теж буде виконано, але поки що, ну, але це блокується, цього не виконано. Це блокується, так. Але, ну, тут потрібна тільки постійна увага до цього процесу
і міжнародна підтримка України, тому що ну фактично інакше не буде. А от з ОБСЄ і розширенням миротворчої місії, я думаю, що тут треба актуалізувати і конкретизувати цю дискусію. У нас всі карти на руках. Угу. Пане Олександре, кілька років тому, обговорюючи разом з вами тему можливої реінтеграції, порушили одне питання, і зараз хотілося б мені поцікавитися, як ви бачите станом на сьогодні, що відбувається. Ми ж прекрасно розуміємо, що за роки окупації, за роки війни, там вже народилися і виросли діти, ну і напевно, що можливо деякі там пішли в школу, які ну апріорі не знають, що таке ось та територіальна цілісність України, живуть за інших реалій і живуть в абсолютно іншому світі. Скажіть, будь ласка, в інформаційному контексті, що Україна робить? І як, ну, напевно, що ж на випередження потрібно діяти і думати, а що ж буде далі? Як такі люди, які повністю навіть виросли, сформувалися в тому інформаційному просторі, так, в якому перебували і будуть перебувати, як вони будуть ось тут комунікувати з тими дітьми, які так виросли в зовсім інших реаліях? Ну, це, звичайно, серйозна проблема. І це треба розуміти, тому що ну, от ми часто говоримо про реінтеграцію, деокупацію, і кажемо, знаєте, це так. От ми звільнили території, прийшла українська влада, і все тихо і гладко. Ну, ні. Тому що, по-перше, треба буде провести повністю верифікацію і судові процеси над тими, хто фактично працював в окупації і хто підтримував окупаційну владу, і хто виконував накази окупаційної влади, стріляли, відкривали вогонь, бивали і так далі. Це перше. Другий момент. Потрібно буде повністю, згідно нових програм, фактично, і навчальних, в тому числі, планів, дітям, студентам і так далі пояснювати, що все-таки це держава Україна і майбутнє нерозривно пов'язане з тут. І тут є два підходи, до речі. Хтось каже, що треба ледь там, я не знаю, все це провести насильну українізацію, а хтось каже, що воно має йти поступово. Я от прихильник, як не парадоксально, другого підходу, що потрібно це все, щоб йшло поступово. І я от знаю, спілкуючись з багатьма людьми, що насправді є дуже багато громадян, які там проживають, і вони насправді все розуміють. У них немає такої прихильності до руського міра і так далі. Вони бачать всю реальність, весь реальний стан справ. Але вдіяти вони нічого не можуть. І тому нам, звичайно, потрібно розуміти, що там буде кістяк людей, на які можна опертися, які будуть сприяти тому, щоби фактично українська влада працювала. Але принципово інший момент, це ми зараз говоримо. Скажіть, будь ласка, чи затверджено на офіційному державному рівні стратегія постконфліктного врегулювання? Базовий документ, який ООН і інші організації рекомендують ухвалювати при конфліктах. Можливо, і десь є, але все так таємно, нам нічого не показують, нас не долучають до обговорень, що воно скидається на сумніви, або це якась суперсекретна наступальна воєнна операція, або просто такої стратегії немає, на так. жаль. Так, Олександре, дуже дякую за коментарі. Олександр Мусієнко, політичний та військовий експерт, був з нами на зв'язку. Я нагадаю, що ви можете долучитися до нашого етеру, відповівши на запитання дня. А сьогодні воно звучить.